Всім привіт! З вами Денис Френді. Коротше, я сьогодні пішов, самі знаєте куди. Не буду вже казати куди, і так знаєте. Правда, в інший, а не то, куди я завжди йду. Блін, юрис зранку забув повитирати. Витираю зараз на відео. Чудово. Коротше, я знайшов ось таке. Пам'ятаєте, пару місяців назад ми їли з вами ці палички, ми макали їх у сир. То десь 30 чимось гривень, це 24. Так ось я знайшов з шоколадом. Такі самі є з нутелою. Але вони понад 50 чимось гривень. Ну там пару штук 50 чимось, а хоч 24. До 30 гривень, ще менше більш. Бо це бюджетне нутелла, самі знаєте, через бренд. Хоча я кажу, сама паста нутелла мені не особливо подобається. Так що, подивимося, може і це буде краще. Тому поїхали до заставки цього відео. Зацінимо, що воно себе представляє. Let's go! Деніс Френді реагує. Деніс Френді реагує. Сьогодні він буде їсти. Є переклад. Ой, який дрібний. Паста, шоколад. А, ви хоч бачите? Паста шоколадна, крім шокотет. Фундук з хлібними паличками. Горіхи, фундук, молоко. Містить лісові горіхи, фундук, молоко, сою, пшеницю, яйця, фісташки, мигдаль. Ага, дякую за інформацію. Ну, коротше, зрозуміли, значить. Тут переклад. Значить, ще раз. Шоколадна крем шокотет. Чокотейт, фундук з хлібними паличками. Поїхали їсти. І зразу до новин, які сталися, які я побачив сьогодні. Коротше, мій колега. Добре, дивіться, ось так це виглядає. Пояснювати не треба, що потрібно тут робити. Коротше, давайте. Мій колега по Ютубу, значить, він запостив сьогодні сторіс, що йому забанили TikTok. І, до речі, це не перший раз. Того, що він вже був, в нього був аккаунт в TikTok'і на майже на 10 тисяч підписників, в нього 8 було, і його забанили. І в нього знову його аккаунт забанили. Я не дивився, який саме аккаунт, бо у нього там щось 2 чи 3 підписаний в TikTok'і. І якийсь аккаунт його знову забанили. Він такий каже, та пішов. Той TikTok, іду на YouTube. І я кажу, я йому типу написав, а я ж тобі казав, що TikTok це лайно. Ну, в них там якась політика ще жорсткіша, ніж на YouTube, бо того, що я дивлюся, багато в TikTok популярних особ позаблоковано, тупо мертві аккаунти. Типа, ти заходиш на профіль, там стоїть мільйон підписників, а пише TikTok, цей аккаунт недоступний. Значить, що заблоковано? Виходить, що TikTok купа банить, видно, щось ти там не то скажеш, і тобі капець. Бачите, добре, що я особо так на TikTok. Нічого такого, знаєте, не бажаю особо розкручуватись, мені на TikTok, чесно кажучи, байдуже, і пофіг, що це зараз саме така, знаєте, процвітаюча, дуже популярна, і сайт там мені начхати. Я завжди хотів YouTube, і я завжди тут лишуся, а кому вдалося там, нехай залишається там. Мені там особисто не подобається. Я навіть вчора думав якісь там відео залити, та думаю, пішло воно, мені там не цікаво. Тим більше там, так, тільки до 400 передів залітає, там найбільше поставить 20 лайків, і все. Навіть нема ні тисячі перед, та й нічого. Один раз того року чи цього до 100 лайків мене лайкнули, та й все. Добре, все, поїхали. Мені там не цікаво. А паста прикольна. Пасти більше, ніж з самих паличок. Життя вдалося, бо я пасту люблю більше. Понятно. Тут у мене є чай. І тут у мене є кава, яку ми можемо попробувати. Попробуйте. З цими паличками. Ну, давайте. Поки що не можу дати оцінку, ну, вроді би, на дев'ятку. Давайте спочатку паста, потім палички. Ну, воно така, як і нутелла, так. Така, як і нутелла. Так що, ви тупо переплачуєте за бренд. Я впевнений, що я така паста, ну, так як нутелла в банці. Крем шокотейт, так. Це просто з паличками. А може і нема, не знаю. Давайте. Нічого, норм. Давайте ще раз оцінка на пасту. Вісім з плюсом. Бо де я щось не можу. Вісім з плюсом. І сама паличка. А, ось.
Ну, таке собі, 7 балів. Так, 7 із 10 не дуже. А вже з шоколадом, ну давайте. Ну я кажу, що, коротше, 8 балів, так. Разом 8 балів, нічого тут такого. Тепер попробуємо з кавою. З кавою мало би бути краще. Ось в мене є тут трошки залишки кави. Зараз зацінимо. Пам'ятаю, мені вроді писали, чого як ти п'єш, наприклад, всякі там соки, енергетики взагалі давно пив. До речі, треба може десь взяти якісь. Просто самі популярні, дешеві, бюджетні, скажімо, енергетики, це і Pitbull. Pitbull можна взяти. І ще оцей такий... Я забув, як він називається, на його спеціально не беру через оформлення упаковки. Мені не подобається оформлення упаковки, і в принципі, я знаю, що воно може дати якийсь поганий ефект, бо там вже упаковка того рогатого. Той на хи починається. На хи починається. Там упаковка, і там намальований той рогатий. Я думаю, через того рогатого не беру, бо може через то наслідки бути. Я, може, Pitbull візьму. У Pitbull'а капець як багато нових смаків. Можна взяти. Це вона мені нагадала, що треба знову енергетики. Коротше, вона питається, чого як ти п'єш всякі кока-коли, всякі напитки оці, чого ти, типа, в стакан наливаєш, а каву ти не наливаєш в стакан. А хто взагалі каву у прозорому стакані? Ну, взагалі то кафешці, якщо дають такий маленьку чашечку прозорого, тоді та, так. Ну, я завжди каву п'ю тут. Мені якось незручно просто у прозорий стакан наливати каву, а вже напій наливаю. Що за питання? Ще би запиталися, чому ти ходиш у білих трусах, а не в чорних. Ну, взагалі, ви і так не знаєте, у яких. Ну, це наприклад, так. Просто це банальне питання, але ви думаєте, що це дорослі люди у мене питаються? Ага. Діти, в яким, не знаю, чи 10, ні, ну 10 років мало би бути, бо вже писати вмію, значить десь 10-11 років. Та сама оцінка, 8. Нічого такого не бачу. У нас тут, як завжди, пізно починаю. Бо я, розумієте, затягнув, що мусив попереміновувати ті ролики учора, бо вчора забув, лягнув спати, щось голова почала боліти. Розумієте, це круглих чисел постійно. У мене на ніч вже починає голова боліти, я лягаю. Я навіть не дочікую до 12 години, знаєте, щоб завершити число. А нафіг воно і потрібно. Це не так, як у 20-му році, пам'ятаю, що я нічого не встигав, бо я, знаєте, хотів зробити якийсь грандіозний монтаж. В реальності стільки встигав на одні кліпи робити, 3 хвилини. Потім нічого не встигав, хотів робити щось більше, бо завжди відкладав на останній день наставав, я вже то робив. Ну, не останній день, а прям такий той день публікації. Я нічого не хотів робити, я був взагалі, той коронавірус дав такі, сказати, лінь таку велику, знаєте, що нічого не хотілося робити. Я тоді хотів саме найбільше розвиватися, там мало що зробив контенту, хоча воно хоч і набрало файні переліди за 20-й рік, там були пару відосів. Коротше, кажуть, що там, але по суті я так нічого не прикладався. Зусиль, так. Добре, гріємо чай, бо кава закінчилася. Це вчорашній мій чай, його навіть не пив. Холодний, тому я замикну. Кажу, хоч знайшов цю влог перевернутий будинок 2020, і то коментарі закриті. І саме найгірше, ну ладно з тими коментарями, саме найгірше те, що під цим відео всього лиш, якість відео 720, не 1080. Ви скажете, ну яка різниця, ну хоч добре, хоч не 408. Ну ти що, я хотів, я, розумієте, себе не поважаю, ну як це 20-й рік на дворі був, а відео 720. Це що тобі 2010 чи що ж 720? Це треба мінімум хоча б 1080. Зараз нема такого контенту, та навіть 20-го не було такого контенту, крім школярського, щоб відео виходило менше за 1080. Було. Іван Гай якраз в 21-му там якусь рекламну інтеграцію робив, і його там захейтили, що він зробив 720. Ну так, йому взагалі пофіг на свій контент. Це таке, знаєте, людина, яка раніше старалась на Ютубу, а тепер болт забила. Ну, це його проблема. Я говорю про себе, як так можна було. Я мав зробити, але я тоді теж болт забив у 2020 році. Ну, розумієте, як це є.
було багато блогерів, які знімали в 19-му році. Дійсно, знімали там, коротше кажучи, всякі формати. Я це теж робив в 19-му. Наступив 20-й рік. Я там одне лише випустив, чи що. Так. А ти що знімав в 19-му? Такий, а, мені вже через так, рік познімав, ага, особо підписників не набрав, все, в 20-му лишаю, ні, нічого не знімаю. А я такий думав, ну, 20-й рік це ж грандіозний для мене рік був, це самий найкращий в моєму житті, я вважаю. Я думаю, блін, треба щось таке круте викласти в цьому році, бо це самий найкращий для мене рік. В результаті я лише випустив саме найкраще відео 20-го року, це коротше кажучи. Ну, мій найкращий мультик Бруно, це там перезалив, але він найбільше набрав, то теж можна порахувати. Ну, це перезалив з 18-го року, але хай буде, нормально. І там влог Троя 16-го року, це старого каналу перезалив, тобто ви можете зрозуміти різницю, які, де були нові відео з 20-го року і що 16-го, що там взагалі малий цей шкет, та взагалі, у мене там навіть волосся нема особо такого на влог Троя, і там... Дві палички в результаті. Що, може би нам цю пасту для наступного відео лишити? З хлібом попробувати. Так як ми тоді з чіпсами. Ну і коротше, я лише випустив в кінці 20-го року, той кинув відео. І то завдяки тому, що якщо би не моя дурість, розумієте, що я, типа, знаєте, розумієте, той ровер просто настільки, той фіолетовий ровер, ну той, знаєте, з того відео, він взагалі, як вам сказати, він взагалі куплений в 14-13 році, та. Ну, кінець 13-го. І, то йому вже зараз, то він вже так поломаний. Каже, знає, скільки мови років вже. Типа, я спочатку не хотів кататися, не хотів, потім навчився. Вроді нормально, з 14-го року вже так нормально на ньому катався. І мені сподобалось, я так круто. Я, розумієте, в дитинстві якийсь такий був відсталий від життя, знаєте, не хотів того, не хотів всього. Потім десь 14-й та 13-му не міг навчитися на тому ровері. Всі мої там однокласники брали цей ровер, каталися, я такий, блін, є дебіл, я навіть не можу навчитися кататися. Потім вже на кінець навчився. Потім катався собі до річки, від річки я катався. Вже як навчився, такий радий був. Від річки до річки катався. Потім 14-й рік свій перший дебільний канал зареєстрував. Почав з камерою кататися, якісь дебільні ролики з тим велосипедом знімати. Ну було прикольно так. Якийсь ностальгія є. І він у мене від 14-го року виходить. Це коли я катався, то. Ой, перецукрував. Блін, забув, що вчора цукор давав перед. Не випив чай, цукор дав. Ну, чекайте, може якась вода? Пофіг. Ну і коротше, я це його. А в 20-му році він вже там його вже купа разів, тато його ремонтував, лагодив. Там, типа, весь час якісь збої, то. Що там поломиться? То цей вискочить. Блін, ці педалі, блін, щось там. Оці ланс педалів весь час вискочить. Тато то заправляє, ти їдеш, їжеш, вискочить. Оце якраз тоді і сталося у 20-му році. Я їду, весь час вискакувала та педаль дебільна. Я тут думаю, блін, як ти мене вже забісив цей ровер. А що якби зняти контент, як я тебе кидаю? Може і актив якийсь буде, може і трошечки хайпану. Ну, на 2000 хайпану вперед. Ну, для мого каналу це... nice good, та супер nice good. Ну і так я вийшло, і вже тоді попрощався з тим ровером. І це що виходить, що в 21-му році я цілий рік ходив пішки. Виходить, ну або тато віз мене там в інститут, та. А 22-й рік вже цей вон, вже купили цей новий ровер. Ну то тім, то татові купили, та, але я беру його, щоб брати покататися з магазина до магазина для оцього. Ну, не оцього, а оцього, так. І, ну і так, так вийшло. І я вже, так, це вже нічого не вискакує, не вискакує. Ну, взагалі, то літом, як я їхав, там вискочила одна така паличка, що, ну, я заклав, поки що стоїть. Я це казав, але маєш сам подивитися. Ну, коротше, хочу з вами щось поділитися. Так, я просто ще раз 20-й рік згадав, бо це мій самий найкращий рік. Ну, обідно. Ви зараз запитаєтесь, а як цей контент 20-го року, ну що в тебе там, коротше кажучи, це, ну так, я тоді це одне, коротше кажучи, зняв з 20-го року, далі нічого такого, кліп одні викладав. Ну, типу, розумієте, наставали, ну коротше, кожен день, я такий теж казав у 20-му, я буду кожен день вести канал, так як тепер. Але біда в тому, що я пропускав одні дні, були такі дні, які я все-таки пропустив, ну, через лінь.
що не хотів часно викладати, ніч наступала, все, я за сином відрубувався, контент був за деякі дні не опублікований. Та, і я просто, просто тупо сидів, деградував, дивився YouTube. Що на YouTube виходили популярні автори, вони випускали, вони старалися над контентом, у них мільйони аудиторії, а я нічого не хотів для цього робити. Я нічого не робив. Ну, таке. Остання паличка. Давайте дамо точну оцінку. Оцінка. Ну тут 9 поставлю, завдяки солодкому чаю. У нас вже 11, напевно коментарі не зачитаю. Ну зато вчора зачитав. Ну і коротше так, я не випускав контент. Ну, типа, я, розумієте, як роблять інші блогери. Якщо я не хочу то робити, я то не буду ні монтувати, ні знімати, ні викладати. У мене наоборот. Якщо я не хочу нічого знімати і викладати, я перезаливаю те, що вже було готове на каналі. Ви запитаєте, якого хрена? Ну, того такого золотого, бо того, що 20-й рік був для мене основний. То я ще й в 21-му продовжу, поки 1 серпня не додумався, що можна просто жерти на камеру, вже хоч щось буде нове. Ти просто звичайні відео, де ми з вами про щось будемо говорити. Ти все. Ти і так вийшов якби на новий рівень. Плюс ще шорти дали актив для каналу, ну, результат бачите самі. Таке, але мені за 20-й рік, ну, були там все-таки контенти. Ага, не договорив. Чого, наприклад, ці, що я все-таки перезалив старого каналу на у 20-му році, там, коротше кажучи, як вони взагалі змогли набрати 8 тисяч, 5 тисяч у 20-му році, якщо в мене тоді було навіть 1000 підписників. Ну, 1000 вже було, але то вони поступово росли у 21-му. Почали набирати самому у 20-му, вони жодного перегляду не мали. Та ці, коротше кажучи, по великих відосах. Та, у 21-му вже почали на мене підписуватися, вже 1000 підписників з'явилося суто, через ці, коротше кажучи, ці всі контенти, що були залиті в 20-му році, ну, Маланка Вашківці найбільше дала 18-го року, там було 10-12, ну, так росло, і тепер на кінець 1000 лайків ви поставили, супер, доросло. І, та, Маланка мені найбільше помогла цих 1000 підписників набрати. Я так поняв, тут всі з Івано-Франківської області, бо це Маланка тут найбільше дивиться з нашої області. Тому, напевно, ця 1000 з Франківської області вся на мене підписала. Ну, я так гадаю, ну, там бук, а, то ще з Чернівецьку, бо Вашківці, це є Чернівець. Значить, ну, Франківськ тире Буковина, там, Чернівці, та. Дев'ять. Ну і, коротше, Маланка допомогла, а далі, самі знаєте, кінець 21-го пішов актив, 22-й, ну і пішло, поїхало. Ще плюс ці нові, які приходили трохи, додавали актив цим, ну, за 20-й рік, так як вони вже там набирали, були 5 тисяч, і вони допомогли, ще подивилися до 8 тисяч, коротше, кажучи, набрало, ну, 10 не змогло, це то 8, прикольно. Добре, дружні, дивіться, скільки в нас ще пасти, щоб дізнатися, ми зануримо ложку на дно, щоб дізнатися, скільки в нас ще пасти. А, що? Ха-ха-ха-ха! Це всього лиш стільки? Оце на Махалово паличок, а? А я замітив мазані, що тут горлишко таке. Твою мать, доїдаємо. Я думав, що завтра ще щось поєднати, ага, поєднав. Уже кінець, ви бачите? Що це? Це хіба YouTube Short? Я, до речі, YouTube Short вже зняв. Я думав, тут до кінця це, ага. Ага, вони тобі дадуть багато пасти за 30 гривень, ага. Фіг там плавив в Чорному океані. Не думаю. Думай далі. Не кажу, що в Буковелі трошки познімали. Там ці відосики в 20-му. Але я і то не все виклав. Там ще якась вечірка, дискотека була в 20-му році. Не загрузив на канал. Настільки гнилюк я був, що... Просто розумієте, 20-й рік. У мене тоді найпопулярніше відео 8 тисяч набрала Маланка. Далі відео взагалі ніякі не вистрілювали. Я взагалі ніякої надії на цей канал, ну, особо не мав. Так, я викладав, перезаливав. Суто для себе ці ролики. Але я сам знав, що я, напевно, ні, ну я точно знав, що я 1000 підписників наберу. Це я точно знав, бо в мене там хоч росло за пару місяців. Тобто, якщо в мене було у грудні 2019 року 500,
то десь у липні, бо я ж там робив кліп на 700 підписників, 700 підписників десь було літом, у липні. 700 чи 600, не знаю. І у грудні вже мав 900. Я знав точно, що хоча б 1000 наберу. Я знав, що тоді у 20-му. Те, що буду мати. Але особо ніякої надії, ну, типу, що 1000 підписників. 1000 підписників буде кожен твоє відео по 1000 людей, фіг там плавав. Ну і так, ніякого. Хто і зараз фіг там плавав. Так. Паста 9 балів. Ну і так вийшло, ніякої надії. Але я 17 собі казав, що навіть у 21-му, бо я почав це знімати, я казав, я знав, що у мене все одно буде більше публікацій, ніж відео, більше публікацій, ніж підписників, і тому я собі сказав, мені начхати на підписників, мені подобається знімати, буду знімати. Я знаю, що я так більше тисячі не буду мати. І сталося, сталося чудо, на мене почали підписуватись через тупі, нікому не потрібні шорти. Зараз кажете, це потрібні, бо, ну, та ясно. Ну, тому такі справи. Добре, 5 хвилин. Не знаю, чи успію. Тут 4 хвилини. Ну, давайте. Я там дивився, було лише 3 коментарі зранку. Тому якраз 3 коментарі маю встигну. Ну, і такі справи. Договоримо вже завтра. Я, в принципі, все сказав, що мав. Мені просто... Я просто перезаливав контент, у 20-му році не знімав, просто перезаливав, бо я знав, що ніякої надії на цей канал так не розраховувати, багато аудиторії мати і не буду. Я помилився, все-таки зараз маю більше 10 тисяч, так що везе, коли везе, так, такі справи. Let's go. Так, 2 відоси. Привіт, дружні, з вами. Оу, фак. Я думав, хоч буде. Ладно, закрию. Амелівич, та не хвилюйся, ніхто не заблокує твій канал через му... чия би корова мучала. Як не заблокує? 21-й рік, приходить мені страйк, здається, за відос кліп з 20-го року, що якийсь автор кинув на мені страйк на канал. Перший страйк я вже зловив. Я не буду, знаєте, на свій страх і ризик підставляти свій канал, на якому, щоб ви розуміли, дуже довго це число набирав. Каналу 7 років, ледве 20 тисяч набрали. А ви ще мені тут говорите, щоб я вбив його ще, так? Аби авториці вбили мій канал, так? А тобі що, кидали страйк за музику? А я що тільки що сказав? Крафел, молодець, все-таки зачитав. Не зараз читаю. Тісмей, лайків нема, не сліпий. Прикольний сік, треба його спробувати. Купуй. Прикольний сік, лайк, дякую. Тільки ніфіга нема твого лайка. Та й взагалі нікого нема. У тебе що, реально контент на каналі тільки про те, як ти їш і п'єш? Кому ж це взагалі цікаво? А кому було цікаво у 20-му... ти ж тепер прийшов. Кому взагалі було цікаво у 20-му році мої одні ті самі кліпи дивитися, коли я перезлов? Це ще гірше, що я тільки що розказував. Так що це все-таки хоч щось. Ну, не подобається, тікай. Або йди звідси, тебе ніхто не тримає. Та. Дальше. Тук. Так, запис. Пішов. Ютуб, я просто похлопую. Знаєте той мем? Ха-ха-ха-ха-ха. Да. Амелівіч, жаль, так і під влогом перевернутим будинком коментарі так і не відкрив. Тобто, ну, все одно там хоч більше лайків, ніж тут. Нічого не розумію, які хвилини публікації. Ну, у нього є графік, по якому він випускає короткі відео, і звичайні, якщо він у ту хвилину пропускає, він може поставити прем'єру за минулий час. Але тільки на звичайних відео. Добре, хоч на звичайних можна. На коротких вже не можна, тому він встає раніше, щоб наперед записати короткі відео на цей графік виходу відео. Бачите, зрозумів підписник хоч один. Та, бо то, що, ну, дивіться, вчора було 10, так? Треба на 10-10 зняти. І, типа... Якщо 10-10 прийшло, ти на шортах уже не поставиш. Бо то, що час минув, я не знаю, там інша політика з короткими шортами і з великими. Ну добре, хоч невеликі можна поставити, але я так успів, значить лайк. Ну, яке число і таке, все, нема часу пояснювати, він тобі пояснив. Тісмей, ти реально в деяких моментах похож на енергію. Чи енергія на тебе? Не знаю, я запутався. Бо він кривиться, я кривлюся, ну... Два клоуни, ете сіо. Чи два придурка, як ти там кажеш. Коротше, Фінво, та дівчина, про яку ти казав, що відписалась від тебе, ще й лайки під цим новим відео забрала. Погано. Ну, дійсно погано. Я їй напишу, що такий скажу. Блін, ну ти відписалась, окей, ну а якого фіга ти ще й лайки списала у мене? Відомстилася за ці мої заставки. Добре, дружні, радий був вас всіх бачити. Ще я нікого не бачу, ну я побачу вас всіх в коментарях завтра. З вами був Денис Дружній. Якщо лайків не буде під цим відео, значить прийшла могила. Нічого, закрию.
Закрию, добре. До речі, мені написав вчора підписник, і навіть скинув зараз скрін, що під відео «Мій найкращий мультик Бруно», на якому я закрив лайки, видно, скільки там лайків, 200 чимось лайків. Він каже, що він може під любе відео моє зайти, там, де я навіть закрив, побачиться, що він навіть під деякі мої зайшов, там 0 лайків, а я там закривав відео. Я на свій акаунт забув перейти, я казав, бо я був зайнятий, я сьогодні перейду, чи видно. Бо дивіться, зайдемо на «Мій найкращий», в мене ще одна хвилина. Дивіться, «Мій найкращий», цей, що за 20-й рік, оцей ролик. Бачите, закриті. А він мені скинув скрін, що там 206 лайків. Може, в нього програма така, яка відображає? Не знаю. Всім пока, коротше. Все. Розберемося, коли